kako bela mi je. Продаешь? Да. Кобела продаешь. Сколько лет? 12. 12 лет кобель. Жеребна. Кобела жеребна. Цена? Договорна, зараз налила. Цена договорна. Номер власника лишь в описі, кого цікавить, дзвоніть, питайте. Кобела робоча вже наливає, десь має лоша мати. Кобила жеребна від Гарі. Не продає. Ця кобила жеребна від Гарі. Кобила не продається. Thank you.
А ну, стань туди ближче. Тут було всіх легко. Давай сюди їдь. Сюди до цього. Залишиться від торнадо. А ну дай ближче цю до цієї. Чуєш?
Ого, ти куди ти пішеш? Але їхати чим буде?